Як ми бачимо, в Україні русня знищує нашу інфраструктуру, але ми сильні, ми незламні, ми вистоїмо та переможемо. На якось треба пристосовуватися до життя в таких умовах. І якщо у вас є потреба в навчанні або в роботі через інтернет, то вам треба завжди мати якийсь резервний план для цього варіанту. Під час відключення вашої вишки 4G, 3G або вашого домашнього інтернету. Тому ми будемо встановлювати сьогодні комплект по посиленню 4G і 3G сигналу для отримання інтернету мобільного, але з зовнішньою антеною. Всім привіт! Ви на каналі «Своїми руками», з вами я, Савонтій. Сьогодні в ролику буде невеличкий огляд комплекту по посиленню 4G та 3G інтернету. Це на випадок відключення світла, коли ваша базова станція, котра знаходиться рядом, перенавантажена, і ви самі можете бачити, інтернет дуже-дуже дохлий. Маючи цей комплект, ви можете налаштувати зовнішню антенну на якусь більш віддалену базову станцію вашого оператору, менш завантажену, та інтернет буде більш якісний та швидкісний. Що в цей комплект буде входити? В цей комплект буде входити Wi-Fi LTE маршрутизатор 4G Connect 2 від World Vision. Чому саме ця модель Connect 2? Тому що в нього від'єднуються ці антени, котрі йдуть в комплекті. А це дуже важливо. Комплект кабелю, кабель супутникового телебачення, він не підходить, тому що в нього опір 75 Ом, а нам треба, щоб втрати сигналу були якнайменше. Тому це спеціальний кабель радіочастотний опором 50 Ом. Та й найголовніше, це зовнішня антена. В моєму випадку це антена .MIMO. MIMO – це технологія. Антенна зовнішня, 16 дБ посилення і діапазон частот від 900 до 2700 МГц. Волновий опір 50 Омів, поляризація подвійна, дальність прийому до 20 км. Є більш потужніші, але в міському варіанті більш не треба. Ось її характеристики. Потім поставити на паузу, подивитись. До речі, цей комплект я купував в інтернет-магазині satmaster.kyiv.ua. Переходьте по посиланню в описі до цього ролику та можете придбати собі подібний комплект. Антена йде в коробці, має вже кріплення, інструкція, такий вигляд вона має. Три болта підкріплення і два виходи F-роз'єм. Ось ще можете бачити, що на ній написано. Кріпиться вона дуже легко, її потім можна налаштовувати в обох поляризаціях, як горизонтальної, так і вертикальної. Кріплення монтується дуже легко. Дивіться, цей оголок кріпиться на ці три болтики. Я трошки доробив, поставив під ці болтики шайбочки, щоб це кріплення не терлося по корпусу антени. Але можна і без цього. Є ще інструкція. Вона працює зі всіма операторами. Бачите, тут написано Kyivstar, Vodafone, Life. Вказані рекомендації по встановленню, як збирати, ну та й характеристики. Можете подивитися на сайті, можете поставити паузу та подивитися. Так, з антеною все. Тепер перейдемо до маршрутизатору, он же роутер. Можете бачити, 300 Мбіт в секунду, заявляють швидкість. Wi-Fi в одному діапазоні працює 2,4 ГГц та має встроєну батарею. При відключенні світла вам не треба нічого більше до нього підключати. Я ще дозаказував окремо ось такі переходники. Це звичайні F-конектора та ось такі переходники під антенну F-конектор та під антени, котрі на роутері. Ось такий комплект. Роутер має ось такий вигляд, можете бачити. Є індикатори потужності мережі, VPS, VLAN, передача 4G, рівень заряду батареї, індикація підключеної зовнішньої мережі. Так, ззаду відкривається, є два роз'єма під антенну. В комплекті в нас
зовнішні дві антени, кабель для підключення якогось споживача, акумулятор. Акумулятор ємністю 2200 мА, 3,7 вольта. Блок живлення 12 вольт, 1 ампер. Тобі ж ви можете підключати до звичайного павербанку, котрий видає 12 вольт. Але ж гарантують роботу до 4 годин від цього акумулятору. Антени дуже легко приєднуються. Якщо у вас базова станція знаходиться не так далеко, то цих антен має бути достатньо. Дві антени. Під'єднали. Ось роз'єм для сім-карти. Відкривається. Тут роз'єм для сім-карти. Ну, великий тип, як я не пам'ятаю, як, ну, для самої великої. Сюди у нас вставляється акумулятор. Сразу йому вставимо, підключимо. Вставили акумулятор. Він тут стає дуже гарно. Зачиняємо. Можна під'єднати роз'єм для блока живлення, роз'єм для сім-карти, зовнішні антени. А ось дивіться, на що це все було городить. Ці антени ми знімаємо. Сюди вкручуємо ці переходники. Один, другий. А потім вже сюди ми накручуємо, зовнішню антенну, від якої йде кабель. Ось, можете бачити, посилення буде дуже якісне. І тут ще буде. Тут ще дві кнопки, з боку. Це ВПС, це швидке підключення якихось пристроїв. VLAN, мабуть, зброс. Та ще кнопочка Reset, така маленька там. Підставочка, зверху нічого немає. Вентиляційні отвори. Такий вигляд сучасний має. Дуже гарна, потужна штука. Що, я поки не стемніло, біжу на кришу і там буду все налаштовувати. Буду намагатись кудись її причепити. Так, ну зробив я такий собі стенд імпровізований. Це ось така труба. Не дивіться на це, як це зроблено. Це чисто для налаштування, для показу в цьому відео. Потім все буде перероблятися, бо зараз вже темніє. Мені ніколи цей кронштейн вже зварювати. Поки що буде так на сьогодні. Це все потім знімлю та занесу додому. Дивіться, був в мене кусок кабелю. Я його порізав надвоє. Як обично F-ки, можете бачити, накручуються. Нічого тут такого сложного немає. Це два кінця одного кабеля, ось другі кінці цього кабелю. Вони накручуються в один F-розйом та в другий F-розйом. Обичні F-ки, також як на супутниковій антені. Ось вона отак от виглядає. І будемо прикріпляти до цієї штанги та шукати станції. Дивіться, у мене станції розташовані геть рядом. Ось можете бачити. Ось одна, друга та третя. Вони тут майже, ну скільки там, ну метрів 500, може більше трошки. Да. От коли відключають світло, з них дуже-дуже поганий сигнал, бо цей район весь вимикається і всі садяться на них, на ці базові станції, та потужності їхньої не вистачає. Тому ми будемо ловити станції на більшій відстані. Для мобільного телефону є мобільний застосунок, котрий називається мобільні вишки локатор. Та щось подібне їм. Треба дивитися, які базові станції на більш дальшому віддаленні та на неї настраювати. В чому плюс цього модему? В тому, що він працює навіть від своєї батарейки. Ось дивіться, я накрутив ці переходники, а потім в них вкручую антени. Один кінець і другий кінець. Бачите, ось воно, все. І тепер я кнопкою вмикаю його. І дивіться, воно все заблимало. До речі, вставив я поки що Live карточку великого розміру. Зараз будемо шукати Live. Будемо шукати по ось цьому індикатору. От дивіться, підняв, і все, в нас вже пішли галочки. Чи як вони там?
І отак ось крутиш і шукаєш, де більш потужний сигнал. Зараз він ще загрузиться, та будемо шукати більш потужний сигнал на лайфі. Хоча в лайф нас тут дохлий, краще брати Київстар без лім. І забув сказати, треба використовувати пакети з безлімітним обсягом та ті, котрі дають роздачу. Не всі оператори, не всі пакети дають на роздачу. Ось, дивіться, ось в ту сторону в мене вже скільки? Раз, два, три, чотири. Чотири палочки з п'яти. Я приймаю не ті, котрі позаду мене базові станції, а навпаки з іншої сторони. І ще треба це протестувати, коли буде реальне вимкнення мережі, і ми побачимо, як воно буде працювати. Чим вище підняти вгору, тим краще буде сигнал. Ще можна, ось, як там в інструкції пишуть, поляризацію трошки підстраювати. І все, ви налаштовуєте на базову станцію, яка віддалена від вашої і менш навантажена. І ви будете завжди з інтернетом. А ще забув сказати, чим менша кількість довжина кабелю, тим затухання в нього буде менше, тим краще буде прийом. Дивіться, такий проміжний результат. Я підвісив, можете бачити, вже сонце сідає. Ось вона висить, ця антенка наша. Чим вище, тим краще. От я поки що приблизно знаходжу, куди її повертати, потім я її підніму ще вище. Дивіться, я вже 4 палочки тут бачу, але ж я виганяв на 5 паличок. Зараз я трошки ще покрутю. Можна лівіше-правіше та міняти поляризацію трошки правіше, трошки лівіше. Можна трошки так підкручувати. І дивимося за цим показником. Бачите? Так, може, буде краще видно. О, дивіться. Можете бачити? 5 паличок. Можу, це максимальний рівень сигналу для лайфу в моєму, о, бачите, впав. Це в мене ще, я кажу, кабель тут вкручений, а в ньому падає сигнал. Виганяємо по максимуму, куди нам треба. Зараз я ще спробую, поки ще не дуже стемніло, Київстар. Коли, якщо відключать, куди мені крутити. Все, зараз спробую Київстар. Можете бачити, поставив картку Київстара. Такий вигляд має. І ось дивіться, в ту же сторону. Позаду мене там базові вишки, котрі там 500 там, метрів, там 400 метрів від мене. А антенна налаштована на іншу вишку. Може приймати по прямому напрямку ця антенна. Все, дивіться, повна. Зараз я покручу ще. Київстар сигнал лупаше повний. Куди б я не крутив. Дивіться, як все виглядає після того, як вже запустив два кабеля до квартири з криші. Підключив його до мережі. Це в мене зараз стоїть Київстар. Київстар показує, як і на даху, всі палочки. Показує, що є роздача Wi-Fi, є 4G LTE. Підключена батарейка та є живлення. Ось так виглядає ззаду.
можна закрити відсік для сім-карти, підключено живлення, вставлена резервна батарея. Можна також якихось споживачів під'єднати за допомогою LAN-кабелю, з'єднання буде ще стабільнішим. Ну і ось вони дві антени, через два переходники підключено, і все працює. До речі, я зрозумів, ну так, я попередньо настроїв, дуже гарно ловить Київстар. Лайф щось погано. Но треба ще покрутити, бо це я на швидкоруч робив ці настройки. І зараз я вам покажу, які результати в мене з підтесту. Ось цей, бачите, LTE, другий зверху. Це робилося з сім-картою в цьому телефоні. Як можете бачити, 3,16 мегабіту в секунду – це на прийом і 7,81 на віддачу. А ось через Wi-Fi ця сім-карта, ось зараз вона стоїть у модему, зовнішня антена посилює сигнал, як можете бачити, на прийом в два рази 7,15 та на віддачу 23,6. Дивіться, яка швидкість, скільки разів більше на віддачу та в два рази на прийом. А ось це було, коли сім-карта була в телефоні. Як мінімум в два рази швидкість покращилася. І це я так здійснював налаштування на швидку руку. Як можете бачити, якщо ще трошки там піднастроїть, то буде все дуже гарно працювати. Я дуже задоволений поки що. Так, дивіться, роблю виводи з цього всього. Цей комплект буде дуже корисний при відключенні світла і коли відключається ваша найближча базова станція. Якщо вам потрібен нагально інтернет, ви купуєте такий комплект, посилання буде в описі під цьому відео на сайті satmaster.kyiv.ua. Встановлюєте антенну зовнішню та налаштовуєте на віддалену базову станцію від вашої. І шукаєте конкретно при відключенні вашої ближайшої базової станції на віддалену. Тим самим ви залишитеся з інтернетом при будь-яких обставинах. І обов'язково купуйте зовнішню антенну та підключайте якісними кабелями. Всім дякую за просмотр. Якщо відео зайшло, став подобайку, підписуйся на канал. Україна переможе. Всім пока!